Вітаю. Огляд кримінальних новин за тиждень до вашої уваги. Далі про найважливіше. Чому звіряче познущалися над пенсіонеркою? Через що син позбавив життя власну матір та викинув її тіло? Та як за схемою надійшов платіж від юридичної особи, люди залишалися без грошей? Відібрав останні гроші, душеві гвалтував. Під Вінницею чоловік напав на пенсіонерку. Про злочин повідомила донька старенької. Вона розповіла, що на її матір напав невідомий. Ледь не позбавив життя та відібрав останні 3000 гривень. Жінка змогла описати злочинця. Зловмисник раніше вже відбував покарання за майнові злочини. Востаннє він сидів за ґратами 5 років тому через крадіжку за незаконне володіння транспортним засобом. Чоловік може потрапити до в'язниці на 12 років з можливою конфіскацією майна. У Львові правоохоронці викрили 35-річного іноземця, який вербував українок для сексуальної експлуатації за кордоном. Чоловік професійно переконував, що за інтимні послуги вони будуть отримувати від 12 до 15 тисяч євро на місяць. А також як бонус буде ще безкоштовне проживання, харчування та охорона. Загалом йому вдалося завербувати 5 жінок віком від 20 до 28 років. Під час спроби завербувати та переправити вищевказаних дівчат він був затриманий працівниками управління міграційної поліції, після чого затриманий у порядку статті 208 Кримінального кодексу України. За дії, передбачено іноземного громадянина, передбачається відповідальність від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою з альтернативою внесення заставою 297 тисяч гривень. На підлозі власного будинку у Херсоні виявили 71-річну жінку без ознак життя, а також з тілесними ушкодженнями голови. Потерпіла пересувалася по будинку тільки з допомогою інвалідного візка. Оперативники відновили події доленосного дня та затримали 30-річного місцевого жителя. Як з'ясували, зловмисник завітав до бабусі, щоб незаконно заволодіти її грошовими коштами. Коли він зайшов у будинок, вона знаходилась спиною до нього. Не гаючи часу, він завдав удар металевою трубою по голові потерпілій. Забрав 5 тисяч гривень і з місця події втік. Старенька померла. Кіберполіція Сумщини викрила тих, хто спустошує банківські рахунки громадян. Таку схему організували двоє чоловіків. Один із них знаходиться у слідчому ізоляторі, інший відбуває покарання у виправній колонії за аналогічний злочин. Один із фігурантів знаходив на торгувальних майданчиках оголошення щодо продажу товарів і дізнавався особисті дані потерпілих. Далі передавав цю інформацію спільнику, який телефонував продавцям, видаючи себе за працівників банку. Згодом шахраї дзвонили громадянам від імені банку та повідомляли, що на їхню картку нібито надійшов переказ від юридичної особи. Потерпілі виконували рекомендації зловмисників, які за схемою привласнювали гроші громадян. Наразі поліція встановлює коло потерпілих осіб та остаточну суму завданих збитків. Правоохоронці провели обшуки за місцем відбуття покарання зловмисників та вилучили речові докази – мобільні телефони та чорнові записи із номерами банківських карток потерпілих. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 – шахрайство. Моторошне вбивство на Харківщині. Син вкоротив віку рідній матері. Причиною цього стала словесна сварка. Чоловік завдав декілька ударів кулаком їй в обличчя. І від завданих травм жінка померла через 2 дні. Щоб приховати сліди злочину та уникнення покарання, душогубець в нічний час вивіз з будинку бездиханне тіло матері в підвальне приміщення покинутого будинку та залишив під звалищем сміття. А потім почав приховувати факт зникнення жінки від оточуючих. Наразі зловмиснику вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Знаходиться він під вартою. У Києві юнаки підпалили авто та відразу ж втекли до іншого міста. З'ясувалося, що до скоєння злочину причетні 3 людей. Один з них був головним, йому 22 роки, а решті по 17. Камери зафіксували, як 2 з них облили автівку легкозаймистою речовиною і підпалили. А після втекли з місця події разом із 3-м спільником, який слідкував, щоб їх ніхто не помітив. Унаслідок загорання пошкоджений салон та моторний відсік автомобіля.
Правоохоронці встановили маршрут руху зловмисників та менш ніж за добу затримали у Черкасах. Їх затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження або знищення майна. За погодженням із Печерською окружною прокуратурою, трьом затриманим повідомлено про підозру у скоєнні цього злочину. Наразі слідчі подали до суду клопотання щодо обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі. А от на Полтавщині чоловік обладнав нарколабораторію у власному будинку. В одній лабораторії він виготовляв амфетамін, а в іншій ростив коноплю у штучних умовах. Наркотики та психотропи збував на території району, так би мовити, з рук у руки і через закладки. А кошти за товар отримав на банківську картку. Під час обшуку поліцейський вилучив у нього заборонених речовин на суму більше ніж 100 тисяч гривень. Під час інсценованих обшуків правоохоронці вилучили готовий амфетамін, канабіс, альфа-ПВП, прекурсори, лабораторне обладнання, а також зброю і гроші. За цінами чорного ринку вартість вилучених речовин становить понад 100 тисяч гривень. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а це незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотичних засобів психотропних речовин. За вчинене йому може загрожувати позбавлення волі строком до 10 років з конфіскацією майна. Ще один незаконний бізнес влаштувало подружжя в Одесі. Вони переробляли кавові зерна і фасували їх в упаковки з логотипами відомих торгових марок. Далі сумнівний товар продавали. Однак де саме, правоохоронці нині встановлюють. На даний час було вилучено близько 1 тонни даної сировини, яка має сумнівне походження, а також вилучено близько 2 тисяч розфасованих вже пакетиків кави різних світових брендів. На даний час працівниками поліції було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за статтею 227 Кримінального кодексу України. На Сумщині затримали чоловіка за крадіжки з дому володінь. В Охтирському районі увагу працівників поліції привернув автомобіль, водій якого, побачивши патруль, почав помітно нервувати. Тож правоохоронці зупинили його відразу для перевірки. В авто було двоє чоловіків. Також працівники поліції виявили електроінструменти, посуд, різноманітний металобрух та інші речі, походження яких чоловік пояснити не зміг. Згодом з'ясувалося, що це були крадені речі. Чоловік поцупив із приватних будинків на території району. Подальшому було доведено їхня причетність ще до однієї крадіжки із автомобіля на території міста Охтирка, яка сталася близько тижня тому. На даний час особам повідомлено про підозру за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України. Одному із них вибрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На даний час проводяться подальші заходи щодо встановлення причетності зазначених осіб до скоєння аналогічних злочинів на території обслуговування Охтирського районного відділу поліції. На Тернопільщині вдома у викладача до призовної підготовки вилучили зброю. А саме, більше 2 тисяч набоїв, кілька карабінів, нарізну рушницю, гранату, порох та комплектуючі частини до різних моделей зброї. Проте сам чоловік стверджує, що колекціонує боєприпаси. Збирати усе почав ще 10 років тому. Дещо знайшов під час розкопок, а дещо залишилось після Майдану. Зберігав усе в будинку та гаражі. Фахівці кажуть, що ця колекція у разі вибігу могла б завдати чималої шкоди. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. На даний час проводиться досудове розслідування по даному факту. Кабмін призначив заступником очільника Міністерства внутрішніх справ колишнього першого заступника голови СБУ Василя Малюка.
Чоловік особисто бере участь в затриманні бандитів. Так він зі спеціальною групою правоохоронців нагрянули з обшуками до можновладців і так званих тіньових господарів міста Дніпро за підозрою у скоєнні серії насильницьких злочинів. Затримали учасників місцевого організованого злочинного групування «Кошляки». Тут було вилучено документацію, що стосується сотень випадків махінацій з мертвими душами, а також інших фактів зловживань службовим становищем, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України та шахрайства частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Через що з комунальної власності місцеві князьки вивели та продали земельні ділянки загальною вартістю 1,5 мільярда гривень. Знати основні правила безпеки та бути напоготові у разі непередбачуваної ситуації. Навчання з екстреної евакуації відбулися у навчальних закладах Тернопільської міської територіальної громади. Тренувальні заходи проводили під наглядом співробітників ювенальної превенції. Взяти лише найнеобхідніші речі та швидко покинути приміщення у разі загрози вибуху. Такий сценарій відпрацьовували учні та освітяни Тернопільської спеціалізованої школи номер 5 з поглибленим вивченням іноземних мов. На момент уявної небезпеки в закладі перебувало майже 1000 осіб. Вони швидко зреагували на повідомлення «Увага всім» та виконали необхідні правила евакуації з будівлі. Працівники сектору ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції взяли участь у навчально-тренувальних заходах щодо евакуації дітей та вчителів у навчальних закладах. Зокрема, сьогодні ми відвідали загальноосвітню школу номер 5 міста Тернополя, де побачили, що діти та вчителі вчасно, швидко, оперативно змогли евакуюватися у місця, які відзначені згідно плану евакуації, на випадок будь-якої надзвичайної ситуації, яка може загрожувати їхньому життю та здоров'ю. На цьому це все. Зустрінемось рівно через тиждень. Бережіть себе та один одного.